Жителі села Аджамка на Кіровоградщині просять владу відбудувати їхню музичну школу. У вересні там почав руйнуватися дах, і приміщення визнали аварійним. Учні відтоді з інструментами поневіряються по закутках звичайної школи. Олена Бринза продовжить. Це відеозвернення записали батьки, діти та викладачі музичної школи в селі Аджамка. Їхня мрія – зберегти музичний заклад у селі та відбудувати колишнє приміщення. Просимо, будь ласка, допоможіть врятувати музичну школу заради дітей і їхнього майбутнього. У нас більше 50 дітей, люди навчаються і повинно мати рівні можливості з усіми іншими дітками. Маленька кімната, клас праці, спортзал або підсобка. У цих закутках вже кілька місяців туляться учні музичної школи. Зараз наша музична школа знаходиться в загальноосвітній школі. Тут нам дали, виділили ось кабінети. Ну, звичайно, це кабінети не пристосовані для музики і музичних занять. У музшколі навчається понад півсотні дітей, та належних умов для повноцінних уроків зараз немає. В таких умовах, звісно, незручно займатися, тому що це клас трудових класів. І у них тут уроки, і ми приходимо, у нас на час дня, і ще тут діти займаються в цьому класі. Нас в цьому році хотіли дуже багато дітей записатися на гітару. От, і так вийшло, що я відмовила, тому що, я ж кажу, із-за таких трудностей, що такий стан, нам сказали нікого не брати, ніяких спеціалістів, а діти довго ходили, питали, коли ж, каже, буде гітара. Майже півстоліття музична школа пропрацювала ось у цьому приміщенні, а у вересні тут обвалилася балка. Тепер потрібно робити капітальний ремонт покрівлі, коштує це понад 2,5 мільйони гривень. У сільраді кажуть, якщо лагодитимуть лише власними силами, будівництво затягнеться на роки. Сподіваються лише на допомогу благодійників. Тому ми маємо надію і стукаємо в усі двері, які тільки можливі. І маємо надію, що ми її відремонтуємо, тому що є діти, і діти хочуть навчатися і мати культурний розвиток. Допоки дорослі шукають допомоги у відбудові приміщення, маленькі таланти вчаться музики навіть у таких скромних умовах. Адже попереду виступи на всеукраїнських конкурсах. Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кіровоградська область.